прикольно, нормально. Почти здійснилась давня мрія українського народу. І для прийдешніх поколінь історики запишуть. В ніч з 27 на 28 червня 96 року, спираючись на багатовікову історію українського державотворення та виражаючи суверенну волю народу, був прийнятий і затверджений Верховною Радою основний закон незалежної держави – Конституція України. 28 червня золотими літерами навіки вписано в літописи нашого народу. День Конституції України – одне із самих молодих свят сучасної України. У цей день ми віддаємо данину поваги символам держави, що пройшли довгий і героїчний шлях. Сьогодні під синьо-жовтим прапором, під охороною золотого тризубого герба живе і розвивається нова Україна, яку ми з вами любимо, будуємо, у якій будуть жити наші діти і онуки. Шановні друзі, я хочу вас привітати із 23-ї річниці Дня Конституції. Сьогодні вся країна, всі міста, села відмічають це свято. Я хочу сказати, що це значима дата для нашої країни, тому що кожна суверенна країна повинна мати Конституцію. Конституція – це основний закон, по якому живе як країна, так кожен із нас. І всі повинні жити по Конституції. На жаль, багато обговорюється Конституція, багато змін носиться в Конституцію. Але я хочу сказати, що Конституцію обговорювати не треба. Конституцію треба виконувати. І по Конституції треба жити всім без винятку. Я вас всіх вітаю святом. Удачі, щастя, здоров'я і хорошого настрою сьогодні святковий день. Вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, соціально-економічний і культурний розвиток регіону, високий професіоналізм та з нагоди Дня Конституції України почесною грамотою Одеської обласної ради нагороджується голова профспілкового комітету акціонерного товариства «Одеський припортовий завод», депутат Южницької міської ради Трібноход Володимир Якович. Спасибо большое. Спасибо всем. З нагоди Дня Конституції України почесною грамотою Одеської обласної ради нагороджується начальник служби у справах дітей Южницької міської ради Тарасова Лідія Степанівна. Вони вперше передають. Я вітаю з кращим побажанням. Нагоди Дня Конституції України почесною грамотою Одеської обласної державної адміністрації нагороджується Чайковська Оксана Володимирівна. В перших рядах стоїть, чекає нагороди. Нагороджується Єрьомова Ілона Анатоліївна. Почесною грамотою виконавчого комітету нагороджується головний спеціаліст відділу надання соціальної допомоги та призначення субсидій управління праці та соціального захисту населення ВУЛПІ Ганна Григорівна. Як народного артиста.
Я вас вітаю з найкращим побажанням. Почесною грамотою виконавчого комітету нагороджується заступник завідувача виробництвом комплексу громадського харчування і торгівлі Одеського припортового заводу Левківська Оксана Анатоліївна. Вітаю вас з найкращим побажанням. Спасибо. Спасибо, ну, давайте теж, щоб заупечатліть, напевно. Нагороджується голова міського спортивного комітету, управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Луць Артем Вікторович. Це твоє перше нагород? Надіюсь, не останнє. Заслужив. Марченкова Ліра Васильівна. Я вас вітаю з найкращим побажанням. Удачі. Спасибо. Назаренко Олена Вікторівна. Вітаю вас з найкращим побажанням. Удачі. Почесною грамотою виконавчого комітету нагороджується машиніст компресорних установок цеху перевантаження аміаку Нетодихата Євген Миколайович. І подяка виконавчого комітету Южненської міської ради оголошується головному спеціалісту відділу бухгалтерського обліку та звітності управління економіки Франгу Світлані Вікторівні. Немає. Мало бути. І загальна відповідальності за сьогодення і майбутнє. А ще велика данина героїчному минулому об'єднання майбутності України. Відновлюючи статус великої, справедливої держави, героїчні історії, багатонаціональну культуру, вікові традиції тут. Вони творили державу, націю, закон. Людей до батьківщини назавжди в наших серцях. Тарас Шевченко, Іван Франко, Василь Стус та багато інших. Навіки закарбували своє ім'я у книзі. Переборне бажання вільного, щасливого та достойного життя для свого народу є прикладом для наслідування. Покинений скарб, культурну спадщину великих патріотів своїм нащадкам. Нагородження в цей день дуже символічне, тим більше в мене це перше нагородження від виконкому. Дуже дякую. Ви особливо підходите до святкування саме Дня Конституції? Є якісь традиції? Зараз, на сьогоднішній день, набагато більше відповідальності саме до цього дня. Дуже приємно, що не забувають, пам'ятають. Грамота обласної державної адміністрації – це ж не просто, це велика процедура, повинна пройти, щоб отримати цю грамоту. Тому без вмішательства, як говориться, руководства, без всяких ходатайств цієї грамоти не отримати. Тому дуже приємно, що пам'ятають, не забувають, цінять твій труд. Приємно. Взагалі такий захід до Дня Конституції, наскільки ви вважаєте важливо його проводити? Ну, саме у наш час. Ну, якраз в наше время це как бы необхідно, тому що така ситуація в государстві, наверное, надо, щоб наші діти, как бы подростающее покоління, ну, проникалось суттю, как бы більше как-то, ну, наші проблеми в государстві, как бы, ну, ми должны это все помнить, делать, привлекать больше народа, как бы особо так не очень активность со стороны всяких других организаций, населения. Надо это делать. Вы знаете, получить награду к этому празднику, я считаю, что это достойно. Я очень рад, что достоин этой награды. Грамотой, почетной грамотой Одесского областного совета, потому что она дается все-таки за тот труд, который ты делаешь в этой жизни. И я считаю, что несмотря на наши трудности на Одесском припортном заводе, мы все-таки стараемся
поддержать коллектив Одесского припорта, сделать все возможное, чтобы его сохранить. И я уверен, что в ближайшее время мы добьемся, чтобы завод заработал. День Конституции, конечно же, это очень большой праздник, потому что это закон, по которому все мы живем. Очень много прав, но еще больше обязанностей. Поэтому правильно сегодня сказал городской голова, что если бы права и обязанности Конституции выполнялись, наверное, бы людям жилось бы легче, наверное, работали предприятия, наверное, бы страна наша процветала, наверное, бы люди не уезжали с нашей страны. Поэтому пожелание одно в этот праздничный день – выполнять Конституцию. Она у нас хорошая, она у нас отработанная, и, скорее всего, каждый пункт заслуживает очень большого внимания и уважения. С праздником всех! Сьогодні святкують в кожному місті, в кожному населеному пункті по всій країні, Україні. І Конституція – це закон, по якому, це основний закон, по якому повинна жити і країна, і повинні жити всі ми, жителі цієї країни. Кожна суверенна країна повинна мати свою Конституцію. І тому що це є основним законом і підтверджує суверенність країни, якщо вона має свою конституцію. Але, на жаль, деколи ми конституцію більше обговорюємо, а конституцію обговорювати не треба. Конституцію треба виконувати. Якщо вона прийнята, то по цьому закону і потрібно жити. Тому я хотів би сьогодні всіх привітати, жителів нашого міста, гостей, сьогодні багато гостей нашого міста, і з тим святом, і побажати щастя, здоров'я, хорошого настрою. Практично на всіх загальнодержавних святах ми вважаємо, що потрібно вручити нагороди тим людям, жителям нашого міста, які цього заслуговують. Це, перш за все, повага до тих людей, які сьогодні працюють. І дійсно, сьогодні наше місто красиве, наше місто розвивається. І все це завдяки от нашим жителям нашого прекрасного міста і завдяки їх праці. Ми сьогодні на це свято, День Конституції, відмітили кращих і вручили нагороди.